Щойно отримала посилочку з нової пошти з товарами із сайту Мило Опт. І починаю розпаковочку. Як бачимо, коробочка ціла, не помята. Нова пошта доставила акуратно посилку. Ось так складені товари. Все на своєму місці, акуратно лежить, нічого не пролилося, все сухеньке. У крему кульочку складені ефірні масла. А тут мої базові масла. Так, накладна. Зараз будемо звіряти. Пальмове і тверде кокосове масло. В нас тут термін придатності до 7-2019 року. Тут теж до 2019 року. Так, накладні. Кокосове одна відмічуємо. І пальмове масло. Так, добре. Масло шини рафіноване, теж до 2019 року, термін придатності, одна штучка. Так, тут у нас, ой, авокадо натуральне, 100 грам, до 2019 року, країна, виробник Германія. Так, є таке. І ефірні масла. Так, що це в нас впало? Вітивір. Ага, їх є дві штучки. Ефірне масло Вітивера. Дві штучки до 2019 року. Так, і мало бути. Мандарин. Теж свіженький. Імбир свіженький. Це дуже добре. Мандарин один, імбір 5 мл. І апельсин солодкий та кориця. Все свіженьке. Так, чудово. Апельсин і кориця. Все є. Все дуже добре. Дякую. Всього вам найкращого.